Це дивний процес, зумовлений в першу чергу опозицією, яка з одного боку хоче здатність в основному критикою владної реформи, а з іншого боку затягнути процес ухвалення пенсійної реформи. Тому що якщо сьогодні ми не закінчимо судовою, то в нас виникнуть проблеми з можливістю ухвалити завтра пенсійну реформу, а це означає, що буде затягуватися бюджетний процес, і 9 мільйонів пенсіонерів, які би мали отримати підвищені пенсії, можуть знову опинитися в підвищеному стані. Люди отут під стінами Верховної Ради всі питають, коли нарешті ми отримаємо більші пенсії. Навіть 200 гривень для когось це суттєві кошти, тому що за них можна купити ліки додаткові. А окремі категорії громадян отримують досить суттєві підвищення, такі як 1000, 2000 до 3000 гривень. І це важливі речі для людей сьогодні, але замість цього ви бачите, що в нас тут активна експлуатація регламенту словоблудством, я би так сказала. Тому що насправді принципових правок є декілька, їх би варто було обговорити в залі і прийняти рішення, насправді напрацьовані комітетом, замість того, щоб це от по листочкам, по кожній поправці брати слово і говорити одне й те саме. Суцільна зрада, зрада, зрада. Це не говорить про конструктив і про конструктивну налаштованість. Але шанси на прийняття судової реформи є.